Простите. У це важко повірити, але у 2012 році актор відмовився зніматися у ролику на підтримку Путіна. Іноді буває так, що художник виглядить як агітатор. А потім Безрукова немов підмінили. Я вважаю, що дійсно Крим наш. Тому що Сергія Віталійовича зіпсувало кляте квартирне питання. Знаете, когда у тебя ипотека, поэтому очень важно погасить заранее. Тому актору довелося стати патріотом путінського розливу. Тобто... Что-то между лизоблюдством, полным отсутствием принципов и просто любовью к Владимиру Путину. Заради якого Безруков під соусом захисту языка закликав обнулити бункерно. Вот почему, мне кажется, так важна поправка к Конституции Российской Федерации по защите и сохранению русского языка. После такой агитации... Его агитация за Конституцию была наиболее такая тошнотная. Безруков стал героем мемов и пародий. А еще я мечтаю ловить рыбу с проститутками. Вот почему так важны поплавки и проституция. Через яку актор підтримав путінську агресію проти України та почав залякувати Захід. Зачем анафемой грозите вы России? Оставьте. Это спор славян между собой, домашний, давний спор, уже взвешенный судьбой, вопрос которого не разрешите вы. А згодом Сергій Віталійович став довіреною особою Путіна. Простите. Тобто вампіром. Все довірені лица Владимира Путіна должны быть вампіри. Должны быть просто вурдалаки. То есть это люди, которые вот физически, мне кажется, п'ють кровь по утрам. Але путінський вурдалака колекторів боїться більше, аніж срібну кулю або осиновий кіл. Був противником реклами, но когда жизнь заставит, ты понимаешь, что в принципе, а куда деваться? Сергій Безруков, звіздун за Запоребрика.